Українська народна казка «Летючий корабель». Був собі дід та баба, а в них було три сини, два розумних, а третій дурний. Розумних же вони й жалують, баба їм щонеділі нові білі сорочки дає, а дурника всі лають, сміються з нього. А він, знай, на печі у просі сидить у чорній сорочці. Як дадуть, то й їсть, а ні, то він і голодує. Аж ось прийшов царський указ, щоб збиратися до царя на обід. І хто зробить такий корабель, щоб літав, і приїде на тім кораблі, за того цар дочку віддає. Розумні брати й радяться. Піти б то туди, може десь там наше щастя закотилося. Порадились, просяться в батька в матері. Підемо, ми, кажуть, до царя на обід. Загубити нічого не загубимо, а може десь там наше щастя закотилося. Батько їх умовляє, мати вмовляє. Ні. Підемо та й годі. Благословіть на дорогу. Старі нічого робити. Взяли, поблагословили їх. Мати надавала їм білих паляниць. Спекла порося. Пішли вони. А третій парубок сидить на печі та й собі проситься. Піду і я туди, куди брати пішли. Куди ти підеш, каже мати. Десь тебе й вовки з'їдять. Ні, каже, не з'їдять. Старі з нього спершу сміялись, а далі давай лаяти. Так ні, бачать вони, що нічого не зробиш, та й кажуть. Ну йди, та щоб уже й не вертався, і щоб не признавався, що ти наш син. Баба дала йому торбу, наклала туди житнього хліба, пляшку води, та й випровадила його з дому. Він і пішов. Іде та йде, коли зустрічає на дорозі діда. Такий сивий дід, борода зовсім біла, аж до пояса. Здорові були, діду? Здоров, сину. Куди йдете, діду? Ходжу по світу, каже, та людей з біди виручаю. А ти куди? До царя на обід. Хіба ти, питає дід, умієш зробити такий корабель, щоб сам літав? Ні, каже, не вмію. То чого ж ти йдеш? А хто його знає, каже хлопець. Загубити нічого не загублю. А може, десь там моє щастя закотилося. Сідай же, каже дід, та спочинеш трохи, пополуднуємо. Виймай, що там є у тебе в торбі. Е, дідусю, нема тут нічого. Самий черствий хліб, що ви й не вкусите. Нічого, виймай. От він виймає, аж із того чорного хліба та такі стали паляниці білі, що він зроду й не їв таких. Сказано, як сонце. От бач, каже дід. От вони посідали, давай полуднувати. Пополуднували гарненько, подякував дід парубкові за хліб, та й каже. Ну, слухай, сину, іди ж тепер ти в ліс, та підійди до дерева, та й удар сокирою в дерево, а сам мерщій падай ниць, і лежи, аж поки тебе хто збудить. Тоді, каже, тобі корабель збудується, а ти сідай на нього і лети, куди тобі треба, та по дорозі бери всіх, кого б там не стрів. Парубок подякував дідові, та й попрощалися. Дід пішов своєю дорогою, а хлопець у ліс. От увійшов у ліс, підійшов до дерева, цюкнув сокирою, упав ниць та й заснув. Спав, спав, аж це чує, хтось його будить.
«Уставай! Уже твоє щастя поспіло! Вставай!» Парубок прокинувся, коли гляне, аж стоїть корабель. Сам золотий, щогли срібні, а вітрила шовкові так і понадимались. Тільки летіти. От він, недовго думавши, сів на корабель. Той корабель знявся і полетів. Як полетів, та й полетів. Нижче неба, вище землі, йоком не зглянеш. Летів, летів, коли дивиться, припав чоловік на шляху вухом до землі, та й слухає. «Здорові були, дядьку!» – гукає хлопець. «Здоров, небоже! Що ви робите?» «Слухаю, – каже, – чи всі вже позбиралися до царя на обід?» «А хіба ви туди йдете?» «Туди. То сідайте зо мною, я вас підвезу». Слухало сів. Полетіли. Летіли, летіли. Коли дивляться, іде чоловік. Одна нога за вухо прив'язана, а на одній скаче. «Здорові були, дядьку?» «Будьте й ви здорові». «Чого ви на одній нозі скачете?» «Того, каже, що коли б я відв'язав другу, то за одним ступнем увесь би світ переступив. А я, каже, не хочу. Куди ж ви йдете?» «До царя, на обід. Сідайте з нами». Скороход сів. Знов полетіли. Летіли, летіли. Коли дивляться, стоїть чоловік і приціляється з лука. А ніде не видно ні птиці, ані нічого. «Здорові, дядьку! Куди ви цілитесь, що нічого не видно?» «То вам не видно, а мені видно. І що ж ви бачите?» «Ет, каже, там за 100 миль сидить птиця на сухій грушці. Сідайте з нами». Стрілець і сів. Полетіли. Летіли, летіли. Коли дивляться, іде чоловік і несе за спиною повен мішок хліба. «Здорові були, дядьку, куди йдете?» «Іду, каже, добувати на обід хліба. Та у вас і так повен мішок. Що тут цього хліба? Мені й на один раз поснідати не стане. Сідайте з нами». Сів і об'їдайло. Полетіли. Летіли, летіли. Коли дивляться, ходить чоловік коло озера, мов чогось шукає. «Здорові були, дядьку? Будьте й ви здорові. Чого ви тут ходите? Пити, каже, хочеться, та ніяк води не знайду. Та перед вами ж цілісіньке озеро. Чому ви не п'єте?» «Та що тут цієї води? Мені й на один ковток не стане. То сідайте з нами». Сів і обпивайло. Полетіли. Летіли, летіли. Коли дивляться, аж іде чоловік і несе в'язку соломи. «Здорові були, дядьку? Будьте й ви здорові. Куди це ви несете солому?» «У село, каже». «Ото, хіба в селі нема соломи?» «Є, каже, та не така». «А хіба це яка?» «А така, каже, що яке б душне літо не було, а тільки розкидай цю солому, то зараз де не візьметься мороз і сніг». «Сідайте з нами». Мороз косів. Полетіли далі. Летіли, летіли. Коли дивляться, іде чоловік у ліс і несе в'язку дров за плечима. «Здорові були, дядьку? Будьте й ви здорові. Куди ви дрова несете?» «У ліс». «Ото, хіба в лісі нема дров?» «Чому немає?»
Є, каже. Та не такі. А які ж? Там, каже, прості. А це такі, що як тільки порозкидати їх, то зараз де не візьметься військо перед тобою. Сідайте з нами. От сів і той. Та й полетіли. Чи довго вони летіли, чи недовго, а прилітають до царя на обід. А там серед двору столи понаставлені й понакривані, бочки меду повикочувані. Пий, душе, їж, душе, чого забажаєш? А людей, сказано, пів царства зійшлося. І старі, і малі, і пани, і убогі, як на ярмарку. Парубок з товариством прилетів, спустився в царя перед вікнами. Повиходили вони з корабля і пішли обідати. Цар дивиться у вікно, аж хтось прилетів на золотім кораблі. Він лакеєві каже: «Піди спитай, хто там золотим кораблем прилетів?» Лакей пішов, подивився, приходить до царя. Якась, каже, мужва обідрана. «Як?» – не вірить цар. «Щоб мужва та на золотім кораблі прилетіла? Ти, мабуть, не допитався?» Узяв та й пішов сам між люди. «Хто, – питає, – на цім кораблі прилетів?» Парубок виступив. «Я, – каже. Цар, як подивився, що в нього свиточка, латка на латці, штанці коліна повилазили, то аж за голову взявся. Як таки, щоб я свою дитину та за такого хлопа видав? Що його робити? І давай йому загадки загадувати. Піди, каже, на лакея, скажи йому, що хоч він і на золотім кораблі прилетів, а як не добуде води живущої й цілющої, поки люди пообідають, то не те, що царівне не віддам, а оце меч, а його голова з плеч. Лакей і пішов. А слухало, підслухав, що цар казав, та й розказав парубкові. Парубок сидить на лаві, такі лави кругом столів пороблено, та й журиться, не їсть, не п'є. Скороход побачив. «Чому ти, – питає, – не їси?» «Де вже мені їсти? І так на душу не йде. Загадав мені цар, щоб я, поки люди пообідають, добув води живущої й цілющої. А як я її добуду?» «Не журись, я тобі дістану». Приходить лакей, дає йому царський наказ, а він уже давно все знає. «Добре, – каже, – принесу». От лакей і пішов. А скороход відв'язав ногу від вуха, та як майнув, так в одну миті набрав води живущої й цілющої. Набрав, утомився. Ще думає, поки обід, вернуся. А тепер сяду під млином, відпочину трохи. Сів та й заснув. Люди вже обід кінчають, а його нема. Парубок сидить ні живий, ні мертвий. Пропав, думає. Слухало взяв, приставив вухо до землі, давай слухати. Слухав, слухав, не журись, каже. Під млином спить вражий син. Що ж ми будемо тепер робити, каже парубок, як би його збудити? А стрілець каже: «Не бійся, я збуджу. От як нап'яв лук, як стрельне, як торохне та стріла в млин, аж тріски полетіли. Скороход прокинувся, мерщій туди. Щойно люди обід кінчають, а він приносить ту воду.
Цар що робити? Загадує другу загадку. Як з'їсть із своїм товариством за одним разом 6 пар волів смажених і 40 печей хліба, тоді, каже, віддам мою дитину за нього, а не з'їсть, то от мій меч, а його голова з плеч. Слухало й підслухав, та й розказав парубкові. «Що ж тепер робити? Я й одної хлібини не з'їм», – бідкається парубок. А об'їдало й каже, «Не журися, я за вас усіх поїм, ще й мало буде». Приходить лакей, так і так. «Добре», – каже, – «нехай дають». От засмажили 12 биків, напекли 40 печей хліба, об'їдало, як зачав їсти – усе до чиста поїв, ще й просить. «Ех, каже, мало, хоч би ще трошки дали». Бачить цар, що не переливки. Знову загадку загадує, щоб 40-40 кухлів води випив за одним духом і 40-40 кухлів вина. А не вип'є мій меч, його голова з плеч. Слухало-підслухав, розказав. Парубок трохи не плаче. «Не бійся», – каже Обпивайло. «Я», – каже, – «сам вип'ю. Ще й мало буде». От викотили їм по 40-40 кухлів води й вина. Обпивайло, як узявся пити, усе до краплі видув, ще й підсміюється. «Ех», – каже, – «мало, хоч би ще трохи, ще б випив». Цар бачить, що нічого з ним не вдіє, та й думає, «Треба його вражого сина зі світу звести, бо ж він мою дитину занапастить». Знов посилає лакея, «Піди скажи, щоб він перед шлюбом у лазню сходив». А другому лакеєві загадує, щоб лазню чавунну натопили. «Там він сякий такий і засмажиться», – каже. Грубник натопив лазню, так і пашить, самого чорта можна засмажити. Сказали парубкові, от іде він у лазню, а за ним Морозко із Соломою. Тільки що ввійшли до середини, аж там такий жар, що не можна. Морозко розкинув солому, і відразу так стало холодно, що парубок на силу обмився, та швидко на піч, та там і заснув, бо намерзся таки добряче. Вранці відчиняють лазню, думають, тільки з нього попілець зостався. Аж він лежить на печі. Вони його й збудили. Оце, каже, як міцно спав, та й пішов з лазні. Доповіли цареві, що так, мовляв, і так, на печі спав, а в лазні так холодно, наче цілу зиму не топлено. Цар засмутився дуже, що його робити? Думав, ну, каже, як дістане мені на ранок полк війська, то вже дам свою дочку за нього. А не дістане, то от мій меч, йому голова з плеч. А сам думає, де таки простому хлопові та полк війська здобути? Я цар, та й то. Слухало, підслухав і розказав парубкові. От іде він на корабель до товариства. Ой, братця, виручайте! Виручали не один раз, то й тепер виручить. Не журися, каже той, що ніс дрова, я тебе виручу. Приходить слуга. Казав, каже, цар, як поставиш завтра на ранок цілий полк війська, тоді царівна твоя. Добре, зроблю, каже парубок. Тільки скажи цареві,
що як не віддасть ще й тепер, то я його війною повоюю і силою царівну візьму. Уночі взяв той чоловік свою в'язку дров та й повів парубка в поле. Як почав ті дрова розкидати, та що не кине той чоловік, що кине той чоловік. І такого війська набралося. На ранок прокидається цар, аж чує, грають. «Що там так гарно грає?» – питає. «Та то, кажуть, той, що на золотім кораблі прилетів, своє військо муштрує». Цар тоді бачить, що нічого не вдіє, та й звелів його покликати до себе. А парубок такий став, що його й не пізнаєш. Одежа на ньому так і сяє, шапочка золота, а сам такий гарний, як сонце. Веде він своє військо, сам на воронім коні попереду, за ним старшина. Підступив під палац, «Стій!» – крикнув. Військо стало в лаву, як перемите. Він пішов у палац, цар його обіймає, цілує. «Сідай, – каже зятю мій любий, – сідай коло мене!» Вийшла й царівна, як побачила, аж засміялась, який же в неї гарний чоловік буде. От їх швидко й повінчали, та такий бенкет урядили, що аж до неба дим пішов. Thank you.